5 minutes later. А чому би ні? Гарна нагода побачити купу цікавих великів та старих друзів. Подивитись, як живе Fixed Gear Берлін та Прага. Всім привіт! З вами, як завжди, Дмитрочок, і сьогодні я хотів би розповісти вам про один з найбільших Fixed Gear івентів в світі – Red Race та мій візит до європейської столиці Fixed Gear. Принаймні, багато хто так називає це місто. За цю поїздку я провів трохи більше доби в Берліні, де ми відвідали веломузей, гонку та велоекспозицію. Тож запрошую до перегляду, буде багато людей та велосипедів. Але давайте про все по порядку. Для мене велодвіж – це вже давно не тільки про велосипеди як такі, а й про людей. Комунікація в пошуках запчастин та дискусії з приводу компонентів переросла в дружбу, тож я не міг не скористатись нагодою та побачитись зі старими друзями. І от по прильоту з аеропорту мене зустрів мій генг. Бодя Fixed 8, Степан Тумач, Астро та Алекс Карговерк. Для мене особисто це вже історичний двіж, адже нікого окрім Богдана я не бачив особисто вживу, а люди, м'яко кажучи, непрості. Степан порівняно нещодавно в ФГ-тусовці, всього пару років, але не гаїть часу і вже перебрав парочку жирних сетапів. Наразі льотає на копченому меші S3, і це прям еталони канонічної мешек. На зіпах, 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 і ще раз зіпах та Sugino Direct Drive. Вітьок, він же Astro XB-міксер зі стажем, який люто увірвався в ФГ і буквально злетів з катушок, перетворившись в лютого колектора, який не може оминути якийсь жир на продажі. Якщо є якась легендарна рама з мого вішліста, вона або є у нього, або була, або зараз десь на пошті їде саме до нього. Окрім того, він замішаний в виробництві велоаксесуарів, патчів та кастомізованому перешиві сідушок. Ну а Алекс то взагалі окрема історія, я впевнений, ви його знаєте, а якщо ні, то 2 бали в журнал вам гарантовано. Це людина, що мала величезну колекцію всього, про що ти тільки можеш подумати. Купу тахіонів, росінів, кальнах, навіть одну з 2 чемпіонських Малі Єнюхіною, про яку ви могли дізнатись з мого старого випуску про цей велосипед. У нього було все, що завгодно. І все це, принаймні переважну більшість, він продав, аби переїхати зі Штатів у Прагу та започаткувати свій кравецький бренд Карговерк. Звісно, щось з великів у нього лишилось, але що саме, не знає ніхто. Першопочатковим планом по Берліну було покататись весь день на велосипедах містом, пацки обіцяли мені взяти якийсь ровер, але потім ми згадали про жорсткі правила дорожнього руху в Берліні та штраф за їзду без гальм в 150 євро. I mean, Berlin is a pretty weird city. It's really open, it's full with graffiti, people smoke weed, but you ride a bike with no brakes, you get a fine. А друге порушення – утилізація велосипеду. Звісно, що місцеві якось їздять і без гальм, але я чув купу історій не на користь фіксерів, тож ризикувати не хотілося. Ба більше, вище згаданий Алекс на власній шкурі відчув систему та хапанув саме цей штраф 150 євро. І не дивлячись на те, що у Боді з Астро на пару велосипедів на чемпіонську спортшколу з 90-х вистачить, велосипедів з гальмами назбирали приблизно 1,5 на 4 людини. Тож ми не стали ризикувати і катались цей день на авто, що в результаті виявилось 100% коректним рішенням, адже і часу особливо на покататись не було. Ми з Степаном та Богданом зняли хату на 3, з аеропорту заїхали закинути речі, і що мене здивувало, що ми приїхали в топовий український спальник. Я вже бачу, як ви розм'яли свої щоб настрочити коментарів, мовляв, Дімочок темний і не чув про Західний Берлін та його совкові забудови. Я все це розумію, але мова йде не лише про панельки, а й в цілому про стан районів, величезною кількістю закинутих будов, занедбаних тротуарів тощо. Ладно, це не урбаністичний канал, це я так. Чисто передаю вітання всім, хто сліпо та бездумно полірував свій штир на міфічну красиву Європу. Тож, закинувши речі і допуваючи вже перший ящик чеського пива, а я нагадую, що редакторська група швидкісного вісника радикально засуджує вживання алкогольних та наркотичних засобів. Ми поїхали в веломайстерню, яку більш доречно було б назвати веломузеєм. Циклі Берлінета. Купа настільки рідкісного заліза, що його навіть нагуглити важко. Тут все це у відкритому доступі на вітрині. Як шосейні, так і трекові велосипеди. Чемпіонські велосипеди, які перемагали, та просто потужні білди з ультрарарних компонентів. Буквально про кожний велосипед можна робити окремий випуск, і я запевняю, буде про що розповісти. До прикладу, зацініть цю карбонову кольнашку, випущену на 35-ту річницю фірми. Вся група позолочена. Звісно, що на топових компонентах тої епохи. Кампаньйола – це рекорд. Розглядати виконання та технічні рішення можна годинами. Вартість такого експонату також відповідна. В цій майстерні неквапливо збирають велосипеди, подовго підбираючи саме ті компоненти, які або мали бути, або є частиною якогось унікального задуму механіку, як
Як, наприклад, цей Детто П'єтро капітально опоротий на вазі. Всі болтики титанові. Гальма та крабіки – це одні з найлегших в світі пластикові модулі Кронус. Шосік з 80-х вагою в 7,9 кг. Вражаючий результат. Звісно, що це займає багато часу та влітає в копійчину. Власник майстерні жартує, що він володіє ультравартісною колекцією, а по факту бідняк. Але результатом є дійсно музейні експонати. І паралельно це все ще майстерня, де обслуговуються клієнтські велосипеди та продаються різні запчастини. А що найголовніше, люди приємні і з радістю розкажуть тобі і про велосипеди, і про речі, які тебе цікавлять. Та й просто потеревеніти з такого рівня майстрами завжди приємно та цікаво. No fucking reason. It's the same thing with those Medalla Chronos, the Chronos set there. З цього представленого в майстерні ми з хлопцями запали на конкретний велосипед. Це велосипед Gianni Motta. Зацініть, як зведені пера. Вся рама на аеротрубах та вишиканих аеровузлах. Звісно, що велосипед на фул це рекорд групі, бо як інакше. Бачити шерифи вживу для мене це не перестане бути захоплюючим вже, мабуть, ніколи. Компліт, до речі, має вагу в 7,6 кг, що є вражаючим показником, як на 80. Загалом, крутий велосипед по останньому слову техніки свого часу. Що ж, не буду надовго затримуватись, а краще в описі до цього відео лишу посилання на цей та інші велосипеди з майстерні. Обов'язково погортайте, ця галерея обов'язково викличе рухи в штанях. А ще буде корчитись від болю твій гаманець, бачучи ці ціни. Одразу з циклів Берлінета ми поїхали на гонку. Той самий легендарний Red Race. Щорічний критеріум, що проводиться на критому картодромі. Гонка на вибування. Щокола сходить останній учасник. Всі спортсмени діляться по групам і по сітці переможців проходять до фіналу, де і визначається абсолютний переможець. Хлопчики та дівчата змагаються окремо. Але дві ж тусовка починаються не на картодромі і не на трасі, а ще на підході до місця проведення. Не дивлячись на дощливу погоду, паркінг на території був забитий велосипедами. Там навіть велостійок не було, люди просто щіпали ровер докупи, а подекуди і так лишали без нагляду. Серед цих куп велосипедів переважно ти бачитимеш простіші алювеліки, але я відверто завалив, коли побачив сітрек Дейтуса, що просто висів на паркані під дощем. Видовище не щоденне. На жаль, самим Дейтусом перестрітись не вдалося. З вулиці та гостьових велосипедів пропоную перейти до велосипедів учасників. Збираючись на івент, я очікував, там ми навіть з Богданом жартували про те, що 90% велосипедів будуть паралаксами на омніумах. Але все виявилось дуже далеким від цього твердження, а велосипеди набагато простішими. Меш на омніумах – це прям верхній рівень велосипедів на цьому івенті. Тож на чому змагається народ? Типовий Volksbike, якщо можна так назвати, це щось просте, алюмінієвого типу Scream, 8-Bar тощо. Навіска теж нічого особливого. Подекуди зустрічались палки з Аліку, а найпоширеніша система, ви будете здивовані, Міка. Для мене це стало величезною дивиною, але люди їздять і показують результати. Були і командні велосипеди, як от ці Пелізолі, на максимально подібних компонентах. Чимось нагадали Ятагарасу. Звісно, до Ятагарасу ще далеко, але подібний командний вайб вражає та залишається в пам'яті. А от що здивувало, що серед дівчат були навіть представники заводської команди Look Criterium, і ці панянки показували дуже хороші результати. Зрештою, і перемогла дівчинка на Лукові. На жаль, було дуже мало сталевих велосипедів. Це прям вимираючі мамонти, яких на всю тусовку було буквально кіт наплакав. З іншого боку, було прикольно бачити сучасні столові велосипеди, як то, наприклад, Куока. Навіть була учасниця на такому. Велосипеди не з найдешевших. І нарешті компонентів явно не економили. Воундап, лімітований Sugino 75, карбонові колеса, далеко не бюджетний кокпіт, ланцюг, зірки. Ну і чого тільки вартує ця покраска. Ровер максимально стильовий та флексовий. До речі, мій особистий топ-1 всієї цієї тусовки теж Куока, але не учасника змагань, а мого товариша Канга. За дивовижним збігом обставин це і є фреймбілдер, засновник Куоки. Це людина явно зі смаком та явно розбирається в жирному залізі. На перший погляд дефолтний сірий велик, але як тільки твої зіниці зупиняються більше ніж на секунду на якомусь елементі, ти починаєш помічати. Бем! Надлегкі палки Макфак, особливо в комбінації виноса разом з підсидільним штирем, виглядають дивовижно. Та й взагалі настільки рідкісна штука, що я до цього моменту тільки на картинках їх бачив, готуючи свої Dream Build випуски. Direct Drive Sugino 75, Shimano Master Olympic та Вешка. Максимальний жир. Навіть на перший погляд дефолтний флайт при більш детальному оглядові виявляється ультра рідкісним. Ми з вами звикли бачити напис Titanium, що відповідає за матеріал рельсів. Але на цьому сідлі я вперше в житті побачив напис карбон. Я не міг повірити своїм очам, що це дійсно карбонові рельси. Такої варіації я
не зустрічав навіть в інтернетах. Та навіть перший Evolution мав титанові рельси, а звичайний Flight, чесно кажучи, мені навіть загуглити таку версію не вдалося. Взагалі, за власними спостереженнями, недефолтний Flight – це якась фішка сучасного фіксед-гіру. Якщо пригадати український ринок 5-10 років тому, всі нехтували кольоровими чи вишитими флайтами, а сьогодні це прям популярна тенденція в світі – знайти якийсь незвичний флайт. На жаль, самого Канга перестріти також не вдалося, як і багатьох людей, що були присутніми на цій події. Переважно більшість часу я провів в чеській тусовці. Але легендарні зустрічі не оминули мене. Я був максимально радий зустріти Пауля, з яким ми віддалено товаришуємо вже багато років. На жаль, не перестрілися з Клементом, хоча він теж десь там був. Приміщення не таке вже й велике, але тусовка настільки насичена і людна, що за всім не вгледіти. Але люди – це якраз те, на що я хотів би звернути вашу увагу окремо. Перше і найголовніше, що всі люди доволі добрі, чемні, відкриті та товариські. Навіть п'яні тіпи, що горланять у все горло, горланять по-доброму, підтримуючи своїх друзів на гонці або настрій заходу. На Курильці тебе 100% пригостять, а щоб потрапити в епіцентр якогось велосипедного оговорення, достатньо кліпнути довше, ніж на пів секунди. І не дивлячись на те, що всі люди максимально різні, як і за віком, статтю, так і соціально та культурно, є фрікуваті, є дефолтні типи, всіх об'єднує спільне захоплення. І по факту, будь з ким ти можеш зачепитись словом, оговорюючи якусь бричку. З приводу віку я виділив окреме спостереження. Дуже багато старших людей. Старших, ніж я. Хоча подекуди я й досі почуваю себе піздюком, що бавиться великами, мені вже 32 роки на носі. І старших людей, які все ще катаються в Україні, буквально одиниці. Приходиш на якийсь івент чи покатушку, а там хлопці питають, чи до тебе на ви звертатись. І я хотів би, аби це був жарт, але ні. Шатаут, Адріанчик. Але в Берліні ти розумієш, наскільки старша тусовка і наскільки раніше вона виникла. І можна знову спокійно відчути себе піздюком посеред сивих дядьок, які прийшли на тусу з дітьми. Якась машина часу. До речі, уміння проводити час активно разом з дітьми та продовжувати повноцінне життя після їх народження – це окрема культурна риса, якій українцям варто повчитись. Але відео це не про те. Окремо цікаво поспілкуватись про велики з учасниками заїзду. Але подекуди це максимально недоречно, адже люди готуються до заїздів, концентруються на змаганнях, і відволікати людину в такій ситуації як мінімум не культурно. Тож обходились мовчазним розгляданням велосипедів та загальними компліментами. А сам змагальний процес розтягнувся на майже 12 годин і, чесно кажучи, є доволі нудним. Стартує група, переможці проходять далі і так по колу. Якщо не їде хтось, за кого ти вболіваєш, знуджуєшся буквально за пару заїздів. Та й в цілому висидіти 12 годин тяжко. Я правда не уявляю, як людям, що змагаються. Тож, якщо будете там глядачами, можете сміливо скіпати першу половину та приходити десь годин через 6 після початку. Цього часу вистачить, щоб і велики роздивитись, і гонку, і поспілкуватись та випити пиво. Але чим ближче до фіналів, тим більше гонки стають насиченішими, а боротьба запеклішою. Варто зазначити, що траса дуже коротка, має велику кількість поворотів та майже відсутні прямі місця. Все зводиться до нескінченного маневрування, лютих закладів та динамічних розгонів. Технічно траса максимально складна. І якщо їхати швидко, а інакше тебе не буде на цьому етапі змагань, то траса перетворюється в реально небезпечну. Що в свій час, з іншого боку, виливається в видовищність у вигляді черкашів педальками, вивернутих вилок, польотів через кермо та щільну боротьбу плече в плече. Окремої уваги заслуговує старт, і, як на мене, велика частка успіху заїзду залежить саме від нього. Старт хаотичний, місце на смузі обирається за принципом «хто перший став, того і старт», і зайнявши перше місце після першого повороту, ти майже гарантуєш собі успішний результат заїзду. Траса дуже вузька, а повороти різкі. Обгони, особливо в другій половині гонці, це щось дивовижно складне та рідкісне. В фінальному заїзді жінок дівчинка, яка їхала в голові пелотону, їхала першою майже весь час. І майже весь цей час у неї на хвості висіла не менш потужна гонщиця. І на обгін тупо не вистачало місця та часу. Результат був би незмінним, але на останньому колі лідируюча гонщиця в крутому повороті підвернула колесо і впала. Звісно, про повернення в гру мови вже не йшло, але це друге місце. А от в чоловічих заїздах у фінальному заїзді відбувся серйозний сюрприз та момент обгону. І це дуже здивувало публіку, адже маневр доволі силовий та технічний водночас. Специфіка маршруту накладає і специфічні вимоги до велосипедів також. Описуючи велосипед переможця, можна виділити наступне. Це має бути маневрений велосипед, зручний в керуванні та динамічний. До фінального заїзду ще траплялись велосипеди на палках, але фіналістами стали типи на баранах. Думаю, це більше пов'язано з серйозністю настрою, аніж з аеродинамічними властивостями. Адже я не впевнений, що швидкість навіть доходила до 35 км на годину, але тим не менш. Маневрувати можливо на палці і краще, але в щільній боротьбі зручніший баран
екран, і це 100%. Цікавим аксесуаром є використання накладних ріжок на баран для додаткового хвату. Я спершу було подумав, що використовуються якісь бенчбари чи аероковичі, але ні, це або друковані 3D-накладки, або накладки заліку. Насправді всі велосипеди доволі прості, без якихось надзвичайних або гіперкрутих приколів. Це гонка, на якій перемагає майстерність людини та силова підготовка, а не техніка. Переважна більшість обирає велосипеди з агресивними кутами та, так би мовити, крітовою геометрією. Ну і вилками з рейком в максимум в 30. Звісно, це прикольно, там маневрувати можна потужно, але з іншого боку потім і колеса з-під тебе вилітають. Інший цікавий момент – це розрахунки, що використовуються. Зуби я не перераховував, але на 53-16 ніхто не їздить. Каденс – це ключ до успіху завжди, а тим паче на такій тісній гонці. І тому тут дуже часто можна побачити велосипеди з трошки смішними маленькими зірочками в 46 спереду. Це норма. Святкування і вітання переможців відбувались в кращих традиціях. Офіціозно і при тому в доволі домашній атмосфері. Цікавий момент. Берлін – сучасне місто та сучасна спільнота. І однією з тез проведення івенту була рівність. В змаганнях також приймали участь трансгендерні гонщики. Цей меседж був додатково висвітлений і після проведення гонки. Цікаво почути і ваше ставлення до участі трансгендерних учасників і переважно учасниць. Та чому вони майже не трапляються в чоловічих заїздах. Запрошую в коментарі. Тема дуже чутлива, і я сподіваюся, що все назвав та сказав правильно. І нікого не образив, адже я її не хотів в жодному разі. І вас закликаю бути чемними. Термінові новини. 14 липня UC заборонили участь трансгендерними гонщицям, що досягли чоловічого пубертату. На цьому закінчився перший день, але не доба. Ми повернулись на базу, де скоренько виробились. Бодя на розкладній кушетці, а ми зі Степаном, як то має бути, по фіксит-гіру. Адже зранку на нас чекала велосипедна виставка /ярмарок. Колектив, що проходила в рамках продовження Red Race. Це величезна площа, що бурлить велосипедним життям, абсолютно різних напрямків та направлень. Від власноруч клепаних дзвіночків до 3D-друкованих сідушок. Від трекових до карго-велосипедів. Номенклатура на любий запит та на любі потреби. Звісно, відчувалась домінуюча тенденція сучасного велосвіту, а саме околоофроудні рухи у вигляді гравійників, турінгів та інших комфортних велосипедів не для спортивного, а саме для хобійного приватного вжитку. Цей сегмент, як мені здалось, був представлений якнайширше та у всіх видах матеріалів. І сталеві, і карбонові, і титанові велосипеди. Дуже багато вражаючих сталевих велосипедів ручної роботи, в котрих відчувається дотик майстра до кожної деталі. Для мене це було відвертим сюрпризом. Сталь досі жива. І що дивовижно, появляються не тільки рами, а й все необхідне навісне, кронштейни та аксесуари. Ну і звісно, титан – це явище, що зненацька повернулось з недр історії і тепер все частіше постає перед нами. Колись не бувала розкіш, сьогодні стає все більш доступнішою. А технології, що використовуються при побудові, вражаючі. Тут і 3D-друк вузлів, і окремих деталей, і кольорове надування замість деколей, та багато інших приколів, як то зварка та обробка. Можна зависати в раму годинами. Всі ці технологічні штучки, деталізація та заморочки над дрібницями змусили мене задуматись, наскільки примітивні мої велосипеди. Звісно, на трековому велосипеді все це не потрібно, але все одно осад якоїсь неповноцінності лишився. До речі, щодо трекових велосипедів, їх на виставці було доволі мало. Зате був юний виробник карбонових рам, який ще вчора нам вдалося спостерігати на Red Race. Це молодий колектив, що починав своє виробництво з кімнати в квартирі, де їх жили. Але при цьому ребятки не використовували готові рішення, а повністю виготовляли рами з нуля. Це клеєна рама, труби до якої мотаються власноруч. При цьому вони проводять дослідження та постійно удосконалюють свої технології для отримання якомога кращого результату. А коли я викладав фрагменти з виставки в сторіс, багато з вас припускало, що вузли друковані. Але ні, друкована форма, в яку закладається карбон, в результаті чого вузол і має цей характерний малюнок. Не розумію, чому вже форму не можна було привести до ладу, але от така особливість. Але максимального шоку я досяг, коли з всім натхненням та розумінням, звичайно, для мене ваги рами, я підняв її. І моя рука полетіла в небо, немов з порожнім кульком за тебе. Вага вражаюча, її просто немає. І це ще не найлегший варіант виконання. Так, в цілому проект все ще доволі сирий, подекуди грубий і має свої недоліки. Але навіть на поточний момент досить захоплюючий. І чомусь мені нагадав вайб Кощея. А от, до речі, бомбокових руверів я на виставці щось і не пам'ятаю. Приємно, що колись ексклюзивні матеріали стають доступнішими і багато ентузіастів починають втілювати свої ідеї та замисли. Однією з гілок велосипедів, що активно набирає
набирають популярність, особливо в великих містах, є карго-велики. І ні для кого вже не секрет, що вони вже і коштують подекуди як автомобіль, і створюються відверто лакшері карети, а не робочі повозки. Але що я точно не очікував зустріти Full Carbon Monaco Cargo-велик. І як результат витривалий, потужний і водночас доволі легкий робочий велосипед. Окрім велосипедів, приємно було бачити виробників аксесуарів. До прикладу, усіляких сумочок було просто темно, будь-яких розмірів та форм. Переважна більшість посередньої якості і коштують конячих грошей. Але люди беруть. До козирі, за одним словом, далеко. Великий стенд Оклі, сервісів по дітейлінгу та барижці віпових сучасних великів, великофестіл Vintage Bake, виробники вінтажної шерстяної форми та надувні шоломи. Зустріти можна кого хоч і що хоч. І при тому кожен радий тебе бачити, з радістю розповість тобі про всі свої напрацювання, технології та можливості товарів чи послуг. Та й взагалі, як все оформлено, як все виглядає, вражаюче та захоплююче. Кожен намагався зробити свій куточок максимально цікавим, видовищним та магнетичним. Труби в перерізі для ілюстрації батінгів та перерізів, необроблені деталі після 3D-друк, зйомники показників твоєї дупи для сідушок, усілякі примірники та приклади своєї роботи. А подекуди навіть смаколики і дармові аксесуари у вигляді топкепів, пляшок тощо. Біля кожного стенду зависаєш на півгодини, і це не просто смолток, це правда цікаво. Навіть якщо ти до цього моменту був впевнений, що тебе не цікавлять титанові турінги. Ну, від виставки ти чогось такого і очікуєш, вишуканих приколів та екзотичних рішень. Але нюанс в тому, що велопарковка для людей, що приїхали просто подивитись, була забита не менш привабливими екземплярами. Вражаюче, але дуже багато крутих Old MTB і стрітових фіксиків. Але з ніг мене звалив ось цей сталевий красунчик в розкішному окрасі, на ультражирних компонентах і вражаючими карбоновими крилами. Такого я ще не бачив ніколи. Я впевнений, що вартувало це власнику Золотих Гір, і за ці гроші можна було зібрати що завгодно, але ні, він обрав саме це. Цього я хочу побажати і вам, втілювати свої бажання, а не слідувати чимсь правилам та нормам. І що ви думаєте, поки ми бродили виставкою, Астро встиг придбати собі дві легендарних трекових рами. Heavy Pedal Zephyr, що є аналогом Сітреку, та прекрасний рожевий Макіно. Цей хлопець не знає зупину в придбанні топових велосипедів, і я був дуже радий бачити ті рами вживу. Ми їх запакували і вирушили вправо. В принципі, на цьому моя доба в Берліні добігла кінцю. Але це була точно сама насичена велодоба в моєму житті. Як висновок хочу сказати, якщо ви хочете круті велоівенти в Україні, то підтримуйте їх та їздіть на кожен з них. З кожним роком організатори отримують досвід, і наступного року цей івент стає краще і краще, видовищніше та зручніше. Ключ до популярності в руках відвідувачів, і їх розвиток можливий лише за підтримки глядачів та учасників. А расскажи, вот ты часто спонсируешь гонки, почему ты это делаешь? Кто, если не мы? А то потім проходить час і жалкуєш, що не поїхав на критеріум від Ятагарасу. Не робіть так. Fixit Gear мертв? Да. Как бы это ни звучало, но если бы Fixit Gear был жив, я думаю, людей было бы больше, а это так. Ну, типа, восставшие из ада. Ой, блин, я искренне признателен тем, кто приехал, а тем, кто не приехал, блядь, вы сами проебали, ладно. Лохи. Підтримуйте малі та великі двіжухи. І не жлобіться тих 3 гривні на квиток. В Україні насправді дуже велика ФГ-ком'юніті і є змога організовувати грандіозні двіжі. Як то, наприклад, колишній критий ровер. Це було б потужно. А у вище згаданої гонки Ятагарасу, я впевнений, є всі шанси вийти на європейську арену, це як мінімум. Тож так, підтримуйте велодвіжухи. А також не забувайте підтримувати ЗСУ та особливо фіксиків, що воюють, захищаючи нас з вами та нашу батьківщину. Це обов'язково. Всім привіт! Ми бійці 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України. Ми дуже потребуємо неавто для виконання поставлених для нас бойових задач на Запорізькому напрямку, бо наша старенька вже не вивозить і не може виконувати ці завдання. Будемо вдячні усім за вашу допомогу. Слава Україні! Ну і ставте лайки та підписуйтесь на канал, а якщо поділитесь зі своїми друзями, взагалі буде чудово. Ну а з вами, як завжди, був широко відомий в вузьких колах Дмитрочок. Всім пока! Моя суки до логіки, всі наші зомки, ніжніші за все.